останній час я все частіше отримувала інформацію про те, що наш регіон Тернопільський, а особливо районна лікарня міста Заліщики, недостатньо готова до боротьби із китайським коронавірусом. Тобто не вистачає у лікарні не вистачає масок, костюмів, рукавичок і всіх інших таких необхідних в цей час захисних матеріалів. Тому в п'ятницю я вирішила діяти самостійно, опублікувала у себе на сторінці на Фейсбуці публікацію і закликала всіх небайдужих громадян міста Заліщиків зібратися, ініціювала створення волонтерського руху для допомоги лікарні і для допомоги в першу чергу нашим лікарям.